Вітаю глядачів «Файного ранку», час новин. Сьогодні планують зібрати комісію з надзвичайних ситуацій через наслідки негоди у селі Прошова Тернопільського району. Там 22 червня вода знесла дві нещодавно відновлені дороги, а також місток. Про це повідомив староста села Ігор Прус. Це трапилось на вулицях Ярова та Костюльна. Дощ почав падати ввечері, близько 20-ї години. За його словами, внаслідок зливи були підтоплені більше 10 домогосподарств. До ліквідації наслідків негоди рятувальників не залучали, бо не було потреби, розповів Ігор Прус. У селі Бабинці Борщівського району трапилася пожежа, внаслідок якої загинув чоловік 1968 року народження. Вогонь спалахнув сьогодні вранці, близько 4:25. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Причини виникнення пожежі встановлюють. Сьогодні не буде світла у деяких будинках Тернополя, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Електроенергії не буде з 9 до 13 години на вулицях Садова та Гребінки, з 10 до 12 години на вулиці Танцорова, в будинках від 10 до 22, а також в будинках номер 43А, 45, 49, 53. З 13 до 17 години світла не буде на вулиці Далекій, в будинках від 1 до 17. Причина – вимкнення електроенергії, проведення ремонтних робіт. Дитину 2016 року народження госпіталізували внаслідок отруєння бензино-розчинною сумішю «White Spirit-ом». Випадок стався вчора близько 21 години в селі Озеряне Борщівського району. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Дитину доставили до Борщівської районної лікарні. Більше 200 людей сьогодні взяли участь цими вихідними в Олімпійському дні. Відбулися забіги у 13 вікових категоріях, показові виступи танцювальних колективів. Детальніше у сюжеті. Олімпійський день розпочали символічним забігом. Далі – підняття прапорів. На відкриття завітав чемпіон світу з біатлону Дмитро Підручний. Я тут зі своєю сім'єю, з дочкою, з дружиною, також зі всіма пробігу це символічне коло в честь Олімпійського дня. Я тут для того, щоб популяризувати спорт і показувати своїм прикладом для інших, що спортом займатися – це весело, це здорово і це круто. Дистанцію довжиною 300 метрів у віковій категорії 9-10 років першим подолав Андрій Похонський. Ця дистанція була дуже важка. Я натренувався бігати на футболі, я ходжу на футбол 4 вже роки. Найстарший учасник забігу – 62-річний Василь Сидорчук. Чоловік розповідає, бігає з 16 років. Є ініціатором щорічного забігу навколо озера Тернопільського Озеряна. Чудова погода, головне. Минулу неділю ми бігали півмарафон, я біг 11 кілометрів, я зайняв, пробіг, коротше, зайняв 43 місце, серед 150 учасників. Участь у забігу взяв ветеран легкої атлетики Микола Даньків. Тільки прийшов сюди, вже настрої побігав, підняв. Все життя бігаю. Ветеран легкої атлетики, ветеран МЧС. Здоров'я, спасибо, життя підтримую. Діти бігають, я бігаю. Цього року у нас в програмі власне відкриття, розминка, фото-селфі з нашими відомими спортсменами і спортивна програма, яка включає в себе бігові забіги на 12 вікових категорій, починаючи від категорії 0-4 і закінчуючи категорією 60+. Також у нас є присутні локації, такі як стрітбол, юка – це підвид футбольної гри, і також стрільба з
гвинтівки біатлонної. Ми знаходимося біля літньої сцени у парку імені Тараса Шевченка. Зараз тут нагороджуватимуть переможців забігів. І перше місце Раскін Володимир. Оплески йому він найбільше всім своїм друзям аплодував. До церемонії нагородження. Нагороджується Генсіцька Евілія. Сестричка, напевно. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Такими були новини випуску. На все добре.